Президент України Володимир Зеленський назвав умову, за якої піде у відставку. Президент України заявив, що може піти з посади, однак це станеться лише після завершення війни. Зеленський також зазначив, що може передати владу комусь іншому, однак наголосив, що це станеться лише після завершення війни з Росією. Ми маємо з війною покінчити. І я думаю, це дуже важливо для наших людей, і нашої країни, сказав президент. А Я вам нагадаю, що за конституцією повноваження, обраного у 2019 році президента Зеленського, мали закінчитися за п'ять років, але через повномасштабне вторгнення Росії в Україну було запроваджено воєнний стан, який забороняє проведення будь-яких виборів. До речі, Євросоюз не має жодних сумнівів у легітимності Володимира Зеленського на посаді президента України. Також Зеленський пояснив. Як може закінчитися війна? Україна може погодитись на дипломатичне врегулювання війни, зазначив глава держави. Увесь світ повинен чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів і розглянути можливість припинення війни, так заявив президент України. За його словами, це не означає, що всі окуповані території Україна буде повертати силою. Я думаю, що сила дипломатії. Може допомогти, заявив Зеленський. Президент зазначив, що слабша Росія на полі бою поставить Україну на сильнішу позицію за столом переговорів. Зеленський підкреслив, що якщо західні партнери залишатимуться сильними, то гарячу фазу війни можна закінчити до кінця вже 2024 четвертого року. А в додаток до цього, Зеленський зробив заяву про винищувачі f 16 Я вам нагадаю, що пройшло вже 18 місяців. А літаки до України так і не долетіли. Україна розраховувала на прибуття винищувачів f 16 обіцяних союзниками вже цього літа, але поки їх м ще не побачили. Про це заявив президент України. Зеленський наголосив, що нові винищувачі необхідні для того, щоб допомогти Збройним силам України збити домінування Росії у повітрі та розблокувати небо. Я вам нагадаю, що раніше Зеленський говорив. Що в Україні необхідно щонайменше 128 винищувачів F-16, щоб створити Росії ефективну конкуренцію в небі. І тут треба підкреслити, що потрібно 128 винищувачів, а Україна планує отримати 6 літаків до кінця цього літа, а до кінця цього року їх кількість може бути 20. Тож, уявіть собі, потрібно 128, а ми лише отримуємо, Можливо, отримуємо лише 20. А тим часом Збройні сили України збили на Донбасі ворожий літак Су-25. Черговий російський штурмовик Су-25 вже палає в степах українського Донбасу. Українські захисники збили на Покровському, до речі, напрямку російський бойовий літак Су-25, що намагався обстрілювати позиції підрозділів сил оборони. Також ворог зменшив атаки біля Покровська за попередні тижні на Покровському напрямку відбувалося майже до 50 штурмів на добу, а зараз удвічі менше. Російські загарбники зменшили свою активність на Покровському напрямку. Про це сказав речник Осу Хортиця Назар Волошин. Ну а далі поговоримо про те, що у світі стався масштабний збій. Масштабний технічний збій у всьому світі порушив роботу аеропортів, банків та медіа. Зокрема, всі рейси великих американських компаній, таких як Delta, United Airlines та American Airlines, були скасовані. Але згодом проблему технічного збою виправлено. Microsoft заявляє, що усуває несправності у Windows, які призвели до збою в роботі it системи по всьому світі. Збій, до речі, стався через дефект в оновленні програмного забезпечення для Windows, однак не торкнувся таких систем, як Mac та Linux. Зазначається, що це не був інцидент з безпеки або кібератаки. Ну а в НАТО оцінили темпи мобілізації в Україні. Мобілізація в Україні просувається краще. Зокрема, досягти прогресу вдалося завдяки зниженню призовного віку до 25 років. Але слід збільшити схильність молодих людей служити своїм націям у військових силах. Про це заявив головнокомандувач Об'єднаних Сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. А він зауважує, що формування могутності армії складається з трьох компонентів: а саме людей, техніки та тренувань. У питанні техніки багато що залежить від заходу. Що стосується тренувань, то Союз та НАТО також допомагають українцям у підготовці великої кількості людей. Але що стосується військово зобов'язаних, то тут питання виключно українське зазначив генерал. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!